Вітаємо вас на нашому каналі. Як ви здогадалися, зараз буде розкрита інформація по темі устрій Всесвіту. Як він виглядає, хто в ньому перебуває, які закони там виконують. Тоді розпочинаємо. Усі душі, які живуть та перебувають у Всесвіті, були створені Богом, Творцем всього сущого і по Його волі. Тому виходить так, що воля визначає намір у Всесвіті. Тобто, тільки воля Бога є єдиною складовою існування Всесвіту. Якщо Бог вирішить, що вже не потрібен якийсь простір, то він може його знищити. Якщо вирішить, що якийсь закон Всесвіту перестав працювати чи потребує зміни, то Бог його коригує. І так у всьому, що відбувається у Всесвіті. Коли душа створюється, то вона наділяється тими чи іншими показниками та якостями, які необхідні для функціонування Всесвіту. Так не буває, що Бог створює однотипні душі. Ні. Вони всі різні і виконують різну роботу у Всесвіті. Тобто, є простори Всесвіту, де ці душі розташовані для гармонійної роботи його. Одні виконують обслуговуючу роль, а інші – виконавчу. І усі живуть і перебувають у взаємодії між собою. Всесвіт поділяється на низьковібраційні простори та на високовібраційні. У низьковібраційних просторах живуть душі з низькими вібраціями душі, а у високовібраційних – з високими вібраціями душі. Тобто, в низьковібраційному просторі душі очищуються і коли проходять процес очищення від темряви, переходять у більш високі цивілізації. Кожні цивілізації, і низькі, і високі, мають в собі теж ієрархію. І чим нижча цивілізація, тим там знаходяться більш низьковібраційні душі. Чим вища цивілізація, тим там знаходяться більш вібраційні душі. Цивілізації у Всесвіті поділяються на темні, низьковібраційні і світлі, високовібраційні. І вони одна з однією взаємодіють для організації процесу очищення душ. Тому що все, що є у Всесвіті, один з одним упорядковано. І одне без іншого не працює. Тому що весь процес очищення свідомості повинен проходити від самої низької цивілізації до самої високої. У цих цивілізаціях душі мають своє життя, мають свій фізичний облік, мають свою роботу і головну мету, як можна раніше очистити свою свідомість і перейти до іншої цивілізації для подальшого очищення. Якщо душі виконують ті задачі, які їм ставить цивілізація, де вони знаходяться, тоді вони мають право підніматися по ієрархії вище. А значить, мають можливість бути більш близькими до Бога, ніж інші, які ще сидять на самих перших рівнях цивілізації. Тому так і відбувається, щоб перейти у іншу цивілізацію для очищення душі, потрібно мати свої сили та енергію, достатньо для того, щоб перейти вище. А де душа може отримати ці силу і енергію собі? Вірно, накопичувати. А як вона може накопичувати? Допомогою іншим, хто перебуває в її цивілізації. Тобто весь процес очищення свідомості душі полягає у тому, що душі потрібні робити добрі справи для інших, щоб енергія тих, кому вона допомагала, переходила їй. І тільки так душа може собі накопити силу та енергію, яка є розмінною монетою у Всесвіті. Не всі душі можуть підніматися по ієрархії.
Дуже багато душ сидить по своїм цивілізаціям і ніяк не змінюється. Тому одні цивілізації переповнені, а інші – ні. Звісно, що високовібраційні цивілізації не переповнені. Високовібраційних цивілізацій у Всесвіті всього 3. Це Плеяди, Оріон, Сіріус. І такі цивілізації приймають душі, які вже є високовібраційними, з достатньо високим рівнем свідомості. Є такі люди на землі, які можуть після фізичної смерті туди потрапити, тому що вони, коли йшли на землю, то вже відправлялися з них. І їм не потрібно вже проходити весь процес очищення, поки вони дійдуть додому. Можливо, якщо вони на землі накопили темряву в собі, то їм прийдеться деякий час очиститися в якійсь цивілізації і повернутися до себе додому. Таких людей на планеті Земля дуже-дуже мало. Вони приходять з головною місією для допомоги людству, виконують її і йдуть до себе додому. Це як в робочому колективі потрібен керівник. Так і ці душі мають зібрати свідомість людства у зрозумілий перебіг процесу очищення. Ви можете спитати, так що ми всі є інопланетяни і ніколи не були самі по собі? Ми вам відповімо, що якщо ви себе відносите до інопланетян, то напевно воно так і є. Тому що душа та серце людини знає, звідки вони прийшли, хто вони, що їм треба на землі робити. І якщо ви чуєте свою душу та серце, і воно вам каже, що ви інопланетянин, то так воно і є. Ви прийшли з іншого простору сюди на землю, виконувати свої задачі. Планета Земля, як ми вам вже казали, це перший рівень очищення. І зрозуміло, що сюди йдуть всі душі, які були створені Богом у Всесвіті. Вони приходять у людське тіло, народжуються, зростають, вчаться, виховуються, працюють, заводять сім'ї, спілкуються один з одним. І весь процес знаходження на землі створений таким чином, щоб коли душа прийшла на землю, вона змогла очиститися і після смерті перейти на інші рівні свідомості для очищення. Тому душа сама обирає, в якій країні народитися, в яку сім'ю прийти, ким бути, заводити сім'ю чи ні. Скільки їй потрібно часу для того, щоб виконати свої задачі. Ви постійно кажете, як люди, ось би ще трохи пожив, а він вже помер. Так ось, ми вам розкриємо таємницю, що душа сама собі обирає термін перебування на землі. І тільки їй потрібно часу для виконання задач. І якщо душа бачить, що вона не може виконати свої задачі у поставлений самою собою термін, то душа самоліквідовується. Багато скоюється суїцидів, і вони всі не просто так, а тому, що душа зрозуміла, що вона не витримує виконання своїх задач, і що в неї немає сили і енергії їх просто виконати. І вона вирішує, що ще накопить сили і енергію і прийде на землю для очищення. Але це тільки думки такої душі, бо в Всесвіті набагато складніше накопити собі силу і енергію. У Всесвіті немає такої підтримки, як на землі. Це сім'я. І що сім'я і є тим буфером комфорту, який допомагає душі прийти весь її запланований шлях. Звісно, що ви будете думати, а ось є сім'ї, там якісь неблагополучні. А ви уважно слухаєте наші відео? Для кожної душі цей буфер комфорту свій, і він потрібен саме такий, для того, щоб вона змогла очиститися. Ви ж не знаєте, що ця душа робила у попередніх життях, як жила, як допомагала людям, чи навпаки, тільки пакостила і все. Тому процеси у Всесвіті зроблені так, щоб душі змогли всіма можливостями користуватися.
вибирати собі найефективніші і найдієвіші і проходити весь етап очищення своєї свідомості від темряви. Чому зараз ми приділили увагу устрою Всесвіту? Тому що багато з вас не знає, що існує у Всесвіті, що він такий же, як планета Земля. Є цивілізації, в яких, як і на Землі, є вода, повітря, гори, поверхня, люди з іншою зовнішністю, які, як і ви на Землі, живуть і проходять процес очищення зі своїми задачами душі. Для деяких буде шоком, що є ще хтось, хто живе у космосі. Так і є. І там дуже-дуже багато цивілізацій, в яких є життя. Таке саме, як і на Землі. Тільки там вже більш екологічне і високотехнологічне життя. І там немає фізичної праці. Бо ті душі, які вже пройшли перший рівень очищення, не потребують фізичної праці. Це зроблено на Землі, щоб у людини забрати силу та енергію. Щоб людина постійно була розбита і думала тільки про одне – як їй заробити грошей, щоб себе прокормити. Бо це означає у рамках Всесвіту знайти собі силу та енергію і її використати на свою користь. Тому це вам, ми сподіваємося, зрозуміло, що у космосі, який так і не зможуть дослідити наші вчені, є життя, і воно знаходиться не на планетах Сонячної системи, як вважають вчені, а у космосі, набагато далі від планети Земля. І ті кораблі, які іноді бачать люди на Землі, не є вигадка, а сама правда. Бо дійсно, люди з інших цивілізацій та планет прилітають на Землю для того, щоб людство відчуло, що є життя на інших планетах, не тільки на Землі. Тому багато інформації ми вам дали для роздуму. Вам треба її усвідомити і зрозуміти, що багато речей люди на Землі досі не розуміють, хоча їм вже давно контактери цю інформацію не дають. Але всі люди думають, що це вигадка. Ніяк на це не реагують і не змінюються, бо думають, що в них є час. Часу вже залишилося зовсім трішки, а потім підуть вже незворотні процеси руйнації людства. І це все буде відбуватися дуже-дуже скоро. На цьому все, що Бог хотів вам через нас передати. Ми вам передали. Якщо буде для вас інформація, яку треба передати, то ми обов'язково це зробимо. До побачення і до нових зустрічей на каналі.